Стіну плачу в Єрусалимі готують до напливу вірян перед Новим роком за юдейським календарем. Записки до Бога, які паломники залишають у щілинах муру, тепер дістають, щоб звільнити місце для нових. Таку процедуру проводять двічі на рік перед святами Рошашана та Песах. Папірці із проханнями до Всевишнього не викидають їх, закопують на Оливковій горі неподалік стіни плачу.